Так, глядачі, підписчики мого каналу, всім привіт! Ну що в нас? Очередна модернізація сараю, а саме ясел. Трохи почав я переробляти, поваряв, щоб не розкидали сіно. Поваряв сюди ось такі перемичечки на ціну. Ну, все одно, нема діла, все одно вони ширяють, все одно викидають. Ну і тут глядачі, там підписчики написали: Льоня, неправильно ти робиш ясла. Кажуть, попробуй отак і отак зробити. Що зараз роблю? В даний момент. Уварив трубу і буду ложити отак перемичечки. Дивіться, такі дві перемички вже варив. Отак повністю зашию всі ясла. Між цим десь 13 см, точно не знаю, який має бути тут розмір. Ну, в принципі, такої дії, що корова буде щупати від ціля сіно. Сюди сіно буде залежатися, там сіно, трава закидатися. Не в ясла, а ну, на ці перемички. А від ціля вона має щупати. І ті покажуть, лучше і краще. Ну, як воно буде, звісно, зараз побачимо. Ну, в подальшому. Зараз розварюю. Роблю так, як пишуть глядачі. Як радять глядачі. Ну і там подивимося. Чи вийде таке, чи ні. Лайфхак. Чи просто це даром, звісно, мої труди. Ну, нічого. Я думаю, все буде ок. Хто не робить, той не ошибається. Така моя думка. Ну нічого, поїхали варити. Доробив я вже. Хочу показати, що в мене вийшло. Так, ну отака. Така вийшла драбинка. Чого до кінця не доворював, тут у мене поки ж бачки з водою. Через що не став, щоб головою влізла, щоб воду пити на цей. Якщо я зроблю поїлочки, поставлю автопоїлки, і все тут буде нормально, класно воно виходить, тоді я доварю далі до кінця. В общем-то, це все подивимося в наступних відео. Отака вийшлася. Не доварив трошки. Ну, в общем-то, глянемо, що воно і як воно. Це така красота. Так. Ну, що ми зараз? Випробуємо. Дивимося, чи не воно, чи не воно. І через пару днів доснімаємо відео. І скажемо, чи це таке воно годиться, чи не годиться. Чи стоїть таке робити, чи не стоїть. Це така модернізація сарая. Модернізуємо. А як? Ну ж таке, все сам дуже всього знати не будеш. Потрошку, від того почу. Так що якось так. Ну нічого, йдемо далі. Пройшло 2 дні, як переробив я ясла. Ну і хочеться мені оставити свій відзив. Бо дуже багато було коментарів. Писали, що Льоня, зроби так, тоді корови не будуть розкидати. Ну, як я робив ясла. Так, розварив, як бачите, все так, як цей. Ну що мені? Що хоч сказати? Мені не сподобалось. Не воно. Не знаю, якби було, може, лучна трава така ще, щоб вона дуже просипала, чи як на цьому. Ну, а люцерка, вона колиться, вони дуже погано її від тіля витягують. Красуня, це взагалі лазить через верх сюди. Униз не лізе вона. Лазить через верх, достає бідна отак. Ну, зверху достає сіно, отак, через трубу оцю. Зорька, звісно, вона трошки нижча, то це через низ. Ну теж, їй невдобно. Видно прямо по корові, що воно не воно. Так що така переділка ясел не сподобалась мені. Буду зараз виріжу. Оставлю, як і було. В общем-то, хай лучше трошки буде під ногами, але буде коробка буде вдобніше, чим коробки будуть мучитися. Так що, ось бачите, вона лізе зовсім в другу сторону, але тільки не в ці дірки. І воно погано її. Ну, або треба вище його робити, щоб отак десь вище воно було. Ну так тоді сіно закидати буде проблематично. В общем-то, не воно. Я такий ясел нікому не рекомендую.
Так що таке діло. Так що, кому подобалось відео, ставляємо лайки, коментуємо, звісно. Ну, а що я неправильно зробив, що в мене не цей? Ну, не воно. Я вважаю, не стоя таких ясел робити. Така ми. Такий мій вердикт. Так що, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пока-пока. Звезда, выходь давай уже. Идешь пошёл. Вперёд. Бежи. Так, прибираємо. Вже будемо довго розрізати. І вирізаємо конструкцію, все, що було. Я вважаю, ця конструкція не для корови. Це для кози. Для кози, так. Да. Ну не для корови.